Катастрофічна ситуація під Ізвареним. Там терористи методично винищують військових 72-ї механізованої бригади. Убитих солдатів уже сотні. Підтримки ані з повітря, ані з тилу армійцям не надходить. Немає навіть питної води. Про це события повідомив боєць 4-ї роти, який попросив не називати його імені. Ми держали определенну висоту. Нами знаходилися ще раз на часі. Тут нас 95-й, аеромобільна 79-та і запорозька артилерійська. Вони ушли і нас ставили на висоті. Ми попадаємо під обстріл регулярно, по 3-4 рази на день. Тобто артилерія 79-ї бригади, тезгради, говорять, що в них нету снарядів і не буде. Підтримувати їх нічим. Воєнослужачі питали зв'язатися з командиром бригади, хто відповів, що 4-й роти вже не существує.